відео, оприлюднене у соцмережах, спричинило скандал. У храмі проводить службу православний священик, а згодом єпископ Православної церкви України Владика Яків спілкується з парафіянами про перехід до Православної церкви. Сумнів ваш. Ви бажаєте, ви хочете бути православними, ви будете і станете. І перешкод не повинно бути не ви перші. Пам'ятаєте? Вже наступного дня офіційний речник ПЦУ заявив, приймати парафію церква не буде. Наша церква перебуває у взаємодії із греко-католицькою церквою, з римо-католицькою церквою. І мені відомо, що митрополит Епіфаній особисто запевнив, що в цю ситуацію наша церква втручатися не буде. Враховуючи всі супутні обставини до Православної церкви України, ця громада не може бути прийнята. Чому православний священик прийшов служити не у свій храм, тепер з'ясовують у Львівській єпархії. Він має мені пояснення написати, хто його кликав. Поїде декан на парафію, яку він очолює, доведе це до людей. Цей храм 17 років ділили римо- та греко-католики. Втім, восени через постійні сварки поміж ними митрополит УГКЦ Ігор Возняк відкликав свого священика. Після цього греко-католицька громада взагалі перестала пускати до церкви римо-католиків. Відтак митрополит Львівський ліквідував парафію храму Стрітення Господнього. Оскільки наші можливості вичерпалися, ми з цього конфлікту вийшли. Задовго до того, тому що ми не бажали бути втягненим в конфлікт, який з релігійного непорозуміння переростав у конфлікт, який мав тенденції набрати обрисів політичних. Громаді церкви ще раніше пропонували залишити цей храм, а на служіння ходити у сусідній. Я можу зробити ще й другу літургію спеціально для них, так як вони там мали в 12 годині служити літургію другу для них, щоб вони собі приходили і так далі. Тому що там небагато людей є. Повернути цей храм собі хоче Римо-католицька церква, адже колишній костел Матері Божої Громничої розташований відразу біля адміністративного центру римо-католиків. Ми знаємо, що Святий Престол попросив, щоб хієрархія греко-католицької церкви передала цей костел римо-католікам. І архієпископ Возняк зробив перші кроки, розв'язав цю громаду. Тепер він мусить переписати цей костел на біланс своєї архідіцезії, а пізніше передати на римо-католицьку єпархію. Право власності на храм має церковна громада. У неї і ключі. Люди збираються тут тричі на тиждень. У середу мав правити отець Іван, який назвав себе позаконфесійним священником. Але коли побачив журналістів, його плани змінились. Але мало я зараз в'їжджаю, ні. Не мало служити? Ні. Але от прихожани приходять сюди до церкви. Ну, приходять моляться. Керівник громади Ігор Барановський розповідає, церкву парафіяни віддавати не збираються. Мовляв, вклали у неї чимало коштів і своєї праці. Молитися Богу, це не є якась проблема. Ви будете щоразу інші священники? Ну, будемо бачити. Ми ж поки що шукаємо, як шукаємо. Ми ж просто шукаємо виходу. Ми вже 3 місяці маємо певний досвід. Будемо далі боротися. Службу у середу таки відправили. Щоправда, спершу попросили журналістів покинути храм, а двері закрили на ключ. Щоби передати спірну церкву державі, а згодом і Римо-католицькій церкві, потрібно скасувати статут церковної громади. Це може зробити Міністерство культури за поданням обласної адміністрації. Там цієї ситуації поки що не коментують. Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Західнет. Новини.